Добрий вечір. Це наскільки це характерно, власне, для російської тактики, для російської поведінки в війні займатися мінуваннями при відступі, при підготовці до відступу, зокрема таких от критичних об'єктів систем газу, воду, електропостачання тощо? Ну, якщо брати саме цю звичку мінувати, то згадайте ту ж саму Бучу, Ірпінь, було заміновано майже все, було заміновано навіть абсолютно цивільні речі, такі як в цивільному будинку можна було знайти дитячу іграшку, можна було знайти кружку перевернуту. Коли ти її береш, то всередині була запхнута граната з лиснутою чікою, тобто фактично, якщо там її рухнути, все вибухало. Була замінована картопля, там так само морква і все інше. Тобто це фактично та ж сама система терору, яку вони проводять, коли масово ракетами обстрілюють наші цивільні міста, будинки, і де виключно гине цивільне населення. Тому на тому етапі для нас це було якесь диво, навіщо настільки мінувати цивільні об'єкти, коли військові точно знали, що туди будуть заходити виключно цивільні мешканці, люди, які там проживали. Але зараз ми розуміємо, що це така армія, це така політика, і це фактично така психологія цих найманців. І якщо чесно, то для мене це до сих пір, знаєте, такий непроходящий шок. Чому? Тому що ну, все-таки інформаційний вплив був дуже потужний, і вплив про радянську армію, скільки фільмів з дитинства було переглянуто, наскільки от подавалося, що радянський солдат це щось таке чисте, світле, яке завжди і дитину прихистить, і віддасть своє життя заради навіть там якоїсь там німецької дівчинки. Вони так любили ці пропагандистські трюки. І от зараз, коли вони витворяють геть інші, коли вони демонструють якусь наджорстокість, якусь навіть не звірячу, а просто ну на голову не налазить, навіщо це робити? Це просто ну просто вбивати раді того, аби вбивати. Ну навіть звірі то не роблять, і це все просто як для мене, як для фахівця, скажімо так, з інформаційних технологій, це дуже важливий напрямок, тому що треба розуміти психологію ворога, але це до сих пір до кінця незрозумілий якийсь фактор. Чому? Тому що ну, звичайна психологія, звичайна людина, нормальна людина, вона не лізе іменно в ці рамки. І що саме страшне, що в них якийсь скажений дисонанс, тобто пропаганда показує, що вони не такі, що вони геть інші, а життя демонструє саме таких от російських воїнів. Тому я от в цьому бачу причину такого масового замінування. Але є один момент, я би не сказав, що це є яскравий показник, що вони готуються для відступу. Навпаки, там є інформація, що вони дуже потужно закапуються. А саме це говорить про те, що вони будуть намагатися зубами там триматися, і принаймні нам прийдеться попотіти для того, щоб змусити їх звідти побігти. Я навіть не кажу відступати, а іменно побігти. Ну, якраз продовжити вашу думку щодо того, що вони готуються протидіяти. Видання Time деякі деталі навело. Приблизно 25 тисяч військовиків стягнула Росія на південь України. Про це повідомило Times. Там заявили, солдатів перекидають із тимчасово окупованих територій Криму та Донбасу. Журналісти повідомили, що російські загарбники хочуть оточити Миколаїв у відповідь на просування українських сил на південному напрямку. Тож зараз на західному березі Дніпра можуть перебувати до 10 тисяч російських солдатів, які планують, власне, взяти місто в Кругову. За місяць Збройні сили України відсунули лінію фронту від Миколаєва приблизно на 2 кілометри, тож так окупанти намагаються виправити становище. Оця версія щодо Миколаєва і кільця довкола нього, наскільки вам у нинішніх умовах видається правдивою? Я хочу сказати про, на мій погляд, дуже важливу річ. Вперше за весь час ми фактично, отримуючи дуже потужну атаку, дуже потужні наступальні дії на Донецькому, Слов'янському напрямках, змогли
чисто стратегічними своїми діями переламати ситуацію і нав'язати їм в такому для нас невигідному положенні свою гру. Яким чином? Стримуючи ворога там вверху, де для них це було надважливо, тому що Луганська і Донецька область для них була якби заявлена як основна задача. Ми відійшли на північ і тут, точніше, на південь, і почали активно проводити там свої контрнаступальні дії. І в той же час навіть всесвітні розвідки, це американська і англійські, вони дуже чітко почали говорити, що там зібраний з боку України ударний кулак, який дозволить в якийсь там ближайший час робити контрнаступальні дії. Це абсолютно чітко показало Росії, що вона, зосередивши всі свої зусилля вверху, як я сказав, Слов'янськ, Краматорськ, вона може втратити південь, і вона змушена була, ключове слово, змушена була відтягувати звідти свої сили і перекидати їх на південь. Що це дало нам? По-перше, дуже важливо для нас було, що угрупування там фактично зменшилось, тому що на той час це було в 7-8 разів перевага навіть в особовому складі. Щодо артилерії, це було 10-15, іноді 20 разів, і витримувати такий накал було дуже важко. Треба було щось робити, і ми зробили. Зробили дуже ефективно. Наразі зараз виходить така ситуація, що в нас навіть вже на Ізюмському напрямку, це фактично той же самий Слов'янський, це все там дуже поруч, ми вже почали знов-таки свої контрнаступальні дії, вже почали звільнювати невеличкі території, маємо населені пункти, які були декілька днів тому звільнені, про що було заявлено представниками місцевих адміністрацій. Тобто, фактично, замість того, щоб бути в такій, знаєте, потужній обороні, ми вже перейшли до контрнаступу навіть там. Щодо півдня, тут ситуація набагато цікавіша. Чому? Тому що росіяни, як я вже сказав, перекинули туди масу людського ресурсу, масу техніки, і в них наразі дуже-дуже велика проблема саме з шляхами постачання. Тому вони вимушені будуть в найближчі дні щось робити. Тобто вони не зможуть просто утримувати таку масу людей, навіть не маючи можливості постачати постійно туди паливо, постачати туди постійно ту ж саму їжу, тому що їх треба кормити, принаймні, бажано тричі в день. І в будь-якому випадку вони змушені будуть або самі йти в наступ на якихось певних напрямках, або якщо ми з другого боку все-таки почнемо контрнаступальні дії, то тоді змушені будуть оборонятися. І отут, скажімо так, інтрига заключається в тому, хто з цих протилежних сил все-таки піде в наступ, а хто буде перебувати в обороні. За багатьма думками ведучих експертів, все-таки більше йде схильність до того, що росіяни мають десь на початку наступного тижня піти в наступ по деяким напрямкам, в тому числі і по Миколаєву, за який ви тільки що сказали. Знов-таки, якщо брати їхні спроможності, то в них, крім того, що вони туди нагнали біля 30 БТГР, то і дуже велику купу техніки, то фактично в них все одно не вимальовується потужний ударний кулак, який зможе прорвати оборону. Чому? Тому що за весь цей час на кожному з можливих напрямків, а це розглядається як Криворіжський, Миколаївський і Запоріжжя, кожен з цих міст він дуже потужно укреплений і в плані оборони він дуже потужно підготовлений. Тобто, куди б вони не сунулись, це для нас не є принципово. Для нас принципово те, що вони за своїми зараз спроможностями не зможуть посунутися далеко, і в будь-якому випадку ми знов таки зможемо трактувати, знов ж нав'язувати свої умови. І в даному випадку я думаю, що це, знаєте, наступний буде такий крок провальний, як фактично відбувся після взяття ними Лисичанська, коли всі сили були кинуті, і ті ж самі ПВК Вагнера, які відіграли там дуже важливу роль, особливо
після Сєвєродонецька, саме от коли вони брали Лисичанськ, там вони дуже активно залучалися, то їм нанесено був настільки потужний удар, що після цього вони змушені були їздити по всій Росії, по всім тюрмам і збирати людей. Наскільки відомо, вони десь біля тисячі людей вже зібрали для того, щоб це ПВК Вагнера зараз поповнити новим пушечним м'ясом. Разом з тим експерти заключають, що саме от такий підход дуже сильно понизить боєспособності найкращих військових частин. Це от іменно ПВК Вагнера, яка фактично і називається приватною компанією, але фактично це є один із таких компонентів Збройних сил, який фінансується Міністерством оборони Росії і працює виключно в інтересах Міністерства оборони. Тому це просто, скажімо так, така ширма, яка юридично, до речі, ніде не прописана. Тобто, якщо хтось десь попадає в той же самий полон і заявляє, що він із ПВК Вагнера, то фактично це, можна сказати, людина ніоткуди. Але насправді це звичайний військовослужбовець високопрофесійний, до речі, де можна порівняти з найкращими військовими частинами той ж самої десантури російської, яку ми розбомбили до такої степені, що останнім часом вони вже підсилували десантниками це ПВК Вагнера. Тобто ситуація зараз в росіян дуже погана, фактично нагнавши тільки чисельність, а це ще раз кажу, 25-30 БТГР, вони навіть не спромоглись укомплектувати їх в нормальному стані, тільки для того, щоб вони реально числилися там десь біля 800 виходить, тобто укомплектованість дуже слабенька виходить, і фактично кількість БТГР існує, а по кількості особового складу вони не дотягують до тої кількості, яка має бути для надання їм наступальних спроможностей, що для нас є дуже вигідно. І ще раз кажу, я думаю, що і ця кампанія буде для них провальна, і ми зможемо і тут втерти їм нос. І саме головне, мета, яку вони мають досягти, це поставити нас вже на півдні в якби не зовсім зручне становище і фактично в'язати нам черговий раунд перемовин, який для Путіна зараз дуже важливий. Якщо в нас це все вийде, а в нас це все має вийти, то в них це все зривається, ніяких перемовин не буде. Наступ в них там захлинеться, і тоді просто стане питання у наших дій у відповідь, а наші дії у відповідь можуть бути тільки контрнаступальні. І дай Бог, щоб в нас це все пішло дуже гарно, тому ми маємо там дуже хороший шанс через якийсь час просто відкинути їх звідти і звільнити принаймні нашу Харківщину по правому берегу Дніпра. Ситуація південна, зокрема, напрошується на ремарку, що скидаєте, стягуєте людей, начебто для свого наступу, водночас мінуєте інфраструктуру, робите те, що традиційно притаманне відступу. Значить, виходить, що сумніваєтеся в своєму наступі, оскільки вже готуєтеся до відступу. От і продовжуючи тему власне нашої деокупації півдня, зокрема президента, процитуємо. Цього тижня Україні вдалося досягти вагомих результатів у знищенні логістики окупантів. Про це в своєму зверненні заявив президент Володимир Зеленський. Він зазначив, кожен удар по складах боєприпасів ворога, по їх командних пунктах, по скупченнях російської техніки рятує життя всім нам, життя українських військовиків і цивільних. Зеленський також подякував партнерам, які постачають Україні необхідну зброю. Нагадаю, цього тижня українські військовики повідомляли, зокрема, про удари по пункту базування окупаційних військ у Чорнобаївці, по скупченню озброєння та техніки на Херсонщині, по ворожих опорних пунктах і складах із боєприпасами в самому Херсоні. Знищені також щонайменше 6 російських арсеналів у Береславському і Херсонському районах. Ми, власне, вже аналізували, що під час активних бойових дій, коли склади в тебе найближче далеко, а треба постійно підвозити, а логістика вже порушена, ситуація для росіян буде вельми складна. А чи є якісь варіанти ведення бою, чи такої ситуації, яку вони можуть обставити, щоб ця проблема зі складами, зникнути вона не може, але, бодай, так нівелювалась трохи? Єдиний варіант, як ви кажете, щоб не вилювати цю проблему, це їм треба робити замість, допустимо, одного великого складу, це там 3-4 маленьких складів, їх розтягувати територіально
подальше один від одного, для того, щоб в разі враження одного, хоча б там 2-3 були збережені. Це перше. По-друге, це має бути більш ретельне маскування. Вони раніше до цього взагалі цим не займалися. Чому? Тому що вони просто чітко знали, що відстань дозволяє їм це робити безпечно, тому що в нас не було засобів враження. Зараз засоби враження з'явилися, і вони змушені будуть принаймні це робити, хоча б відповідно до того, як це вимагає статут. А статут вимагає маскування таких об'єктів. Вони ніколи цим не займалися, бо думали, що от якось прокатить. І взагалі вони це, от знаєте, руська авось, це класика їхнього жанру і підходу до будь-чого, в тому числі і що стосується ведення бойових дій. Чому я про це говорю? Тому що згадайте ту ж саму Чорнобаївку, і буквально знов-таки ж, от навіть ви тільки що згадували президента, але в переліку тих речей, про які говорить президент, знову є Чорнобаївка. Тобто це, ну, це фактично на будь-які такі, знаєте, здоровий глузд, воно просто не налазить. Я просто більш чим переконаний, ні одна армія Європи ніколи би такого не робила, навіть якщо б там просто в принципі більше нікуди не можна було ці боєприпаси завести, крім цієї Чорнобаївки, то вони би в ту Чорнобаївку принципово би не повезли. Але не Росія. Росія постійно везе їх, там знищують, везе. Знищено, ну, це вже, як кажуть, вже якісь навіть, це вже навіть не смішно, це вже навіть українців мало турбує, але це ж постійне знищення російської зброї, боєприпасів і самого головне людей. Тобто варіантів для них фактично не існує, що вони вийдуть з цього тупіка. І саме через це ці от хаймерси і зробили такий перелом під час ведення бойових дій, і вони досі не знають, що з цим робити, і вони досі смикаються і дуже активно намагаються проводити свої дії в інформаційному полі, проводячи інформаційні операції, там заявляючи, що вони там знищили просто цих хаймерсів, то одного, то двох, трьох, ще там всяку брехню, тільки для того, щоб зупинити ці поставки. Чому? Тому що фактично, ну, кожна заява, вона все одно потребує якогось там реагування. Тобто, якщо є ця офіційна заява, то американці, вони ж люди здоровим глуздом, вони якби все-таки мають реагувати на ці заяви, хоча б в якісь короткочасні перевірки, а ці короткочасні перевірки можуть тим чи іншим способом затримувати, допустимо, майбутню там чи наступну подачу цієї техніки. На це виключно на це розраховані і інформаційні операції Росії, які дуже потужно проводяться по цьому світі, заявляючи з всіх, скажімо так, телевізорів, радіо і інших засобів передачі інформації, що вони або на підході перебили комунікацію, але або вже в ході дій цієї техніки в бойових умовах просто її знищили. Ну, поки що, скажімо так, ми відбиваємося це, тому що вже і американці зрозуміли, що там брехня йде настільки потужна і настільки неадекватна, що реагувати на неї немає смислу, і є просто смисл паралельно, не зважаючи на це все, робити свою справу, і в тому числі з постачанням. Тому, слава Богу, постачання в нас налагоджене, воно не припиняється, і росіяни не змогли ані поламати його, ані, так як сказав, цими інформаційними своїми вкидами припинити. Тому все йде до нашої перемоги. Ну, полювання, зокрема, на хаймерси вже схоже на той мультик «Полювання на привидів», і музичку можна підставити, і нарізку версій зробити, як Росія намагається там літаками, хотіли їх шукати, збивати стратегічними, і командні пункти спеціальні якісь такі вигадувати, щоб хаймерс по них били. Ну, це окрема тема. Ми ж у контексті, власне, деокупації території ще одну встигаємо обговорити. Заява День повітряних сил, речник повітряних сил, зокрема, говорив, якої повітряної сили потребує ще Україна. Отже, Україна передусім потребує багатоцільових винищувачів. У тандемі з далекобійною артилерією, яку поставляють міжнародні партнери, ті допоможуть деокупувати загарбані Росією території. Про це заявив речник командування повітряних сил Юрій Ігнат. Маючи на озброєнні під крилами літаків такі ракети, як протирадіолокаційні, ми б могли потроху знищувати їхнє ППО і вже далі допомогти авіаційною підтримкою просуванні наших військ та звільнення наших територій, пояснив армієць.
От, до речі, про ППО і Південь. Ще кілька установок, якщо не помиляюсь, саме С-300 було знищено, і це вже ж не перші, і таке число росте і росте. Можемо говорити про певне, ну, не знаю, оголення, чи то вже так облисіння цієї ділянки російської, Росією тимчасово утримуване, яка була обставлена цими системами, а тепер уже не так щільно. І вже можна подумувати про якісь більші, точніші операції там, де ми раніше не могли, бо було багато ППО. Так, да, саме так. Справа тим, що сьогодні ж день наших повітряних сил, тому поздоровляємо наших військових льотчиків, а вони насправді зробили неймовірно. Чому? Тому що на шостому місяці війни ми маємо настільки розвідчу перевагу в повітрі, ми фактично звільнили наш простір від їхньої авіації. І вже можна сказати, що навіть домінуємо тут. Чому? Тому що літаки в нас застосовуються все частіше і все на більших напрямках ведення бойових дій, і це дуже важливо. А російські літаки навпаки перестали фактично сюди залітати. І якщо ми пам'ятаємо, то вони наносять зараз удари навіть своїх стратегічних бомбардувальників тільки тому, що вони не наважуються залітати в наш простір. І стратегічний бомбардувальник там з боку Росії або з боку Білорусі просто на нас наносить ракетний удар, розвертається і уходить, сподіваючись, що ми не будемо його збивати, тому що він перебуває в просторі чужої держави. Да, чужої держави, яка з нами воює, але ми принаймні поки що дотримуємося цих от стандартів, що ми воюємо на своїй території і їх не трогаємо, незважаючи на те, що вони є агресорами, які впали на нас. Тому повітряні сили у нас зараз піднялися на дуже потужний рівень. ППО спрацьовує неймовірно чітко, і ми кожен день бачимо все більше і більше можливостей, коли ми збиваємо їхні ракети. Це теж дуже, дуже показово. Чому? Тому що збити літак засобом ППО набагато простіше, ніж збити ракету. І тим не менш, у нас це теж вдається. І це свідчить про те, що ІТ в нас вийшло на абсолютно інший рівень ІТ. Тобто і ППО, і самі повітряні сили. Щодо новітніх літаків, безумовно, це буде крок вперед. Чому? Тому що в нас зараз така, виходить, такий етап в Збройних силах, коли ми все більше і більше відходимо від радянської техніки. Це навіть стосується той ж самої артилерії. Радянських зразків залишається все менше і менше, хоча б тому, що нас просто не вистачає на них боєприпасів. І ми переходимо все більше і більше на західні зразки. Західні зразки набагато потужніші, набагато дальнобійніші і набагато точніші. Тобто це зовсім інша техніка, зовсім інша зброя. Те ж саме стосується літаків. Якщо ми будемо переходити на натовські літаки, це буде зовсім інший підхід. Це буде інший підхід до аеродромів, до комунікацій. Чому? Тому що там зовсім інші вимоги. Це треба готувати технічний склад. Технічний склад, як не дивно, готується набагато довше, ніж сам льотчик. Тому що фактично льотчика перевчити на інший зразок простіше, ніж підготувати технаря, який буде користуватися абсолютно іншою технікою. Там вже навіть оця звичайна М3-7, здавалось би, пушка така ж сама, а вона настільки відрізняється, що недобросовісно, неякісно підготовлений технічний склад, він або, допустимо, навіть той же самий артилерійський розрахунок, якщо не знає цих тонкостей, він просто може пошкодити цю пушку. Так це пушка, а там питання стоїть в літаку. Тому я впевнений і переконаний, що рано чи пізно ми перейдемо на ці літаки. І це підтверджує навіть той факт, що в Америці вже піднято це питання, і там вже готуються наші льотчики. І фактично тільки теоретично лишилося поставити крапку в тому рішенні, яке рано чи пізно від Америки надійде щодо постачання нам літаків. Але я ще раз кажу, для цього треба підготувати базу, тому що воно все працює в комплексі, працює з тим же самим ППО, і що ППО не зможе очистити якісь, скажімо так, коридори проходу, то літак не зможе просто залетіти туди, куди треба. Тобто, ну, фактично, це дуже великий комплекс дій, але ми до цього йдемо, і все одно ми до цього прийдемо.
І це дуже здорово, тому що у нас буде насправді натовська армія, яка буде озброєна натовською зброєю, і люди будуть підготовлені по насправді натовським стандартам. Це дуже важливо. Безперечно, спасибі, пане Анатолію. Час нас мусить рухати далі вже. Анатолій Кравчук, полковник Збройних сил, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.